Drei Ukrainer, zwei mit Novo Alexandra Ambrosch, Hilfestab Ukraine, Projekt MMF, Wiedenskiego Uniwersytetu z naszym suprowadzowalnym wideo do broszury flüchtlinghilfemuenchen.de, posilanie na jaką możecie znaleźć na każdym naszym slajdzie. Wy możecie sami rozdrukować tę broszurę i korzystać się. A dzisiaj my będziemy mówić o dni tygodnia. Варто знати, що у німецькомовних країнах магазини працюють не так, як ми звикли. У суботу скорочений день, а у неділю усе зазвичай зачинено. Але це не стосується декількох продуктових магазинів та булочних у особливо людних та туристичних місцях. А зараз давайте поглянемо, які слова нам потрібні будуть, коли ми будемо говорити про дні тижня. Слово «таг». Der Tag, die Tage. Це день і дні. Die Woche. Тиждень. Die Wochen. Тижні. Гадаю, зараз дуже влучний момент, щоб поговорити про артиклі. Це ще одна особливість німецької мови. Що таке артиклі? Артиклі – це слова, які стоять перед іменником. Ось вони. У даному випадку це der, die, die, die. А іменники ви впізнаєте по тому, що вони завжди пишуться у німецькій мові з великої літери. Ось. Артиклі вказують на рід, число, а також відмінок. Який буває рід у німецькій мові? Рід буває чоловічий. Це буде der. Артикль der показує нам, що слово день у німецькій мові чоловічого роду. Артикль die жіночого роду. Він вказує, що тиждень у німецькій мові жіночого роду. Артикль das вказує на середній рід. Він нам говорить про те, що jahr, das jahr, рік, у німецькій мові середнього роду. Також артикль показує нам, чи ми говоримо про однину, чи ми говоримо про множину. У даному випадку усі артиклі множини мають форму die. У нас буде мінятися форма іменника. Як ви бачите, так став tage, woche, wochen, jahr, jahre. Але у нас залишається однаковий артикль множини. Це буде die. Він має таку ж форму, як і жіночий рід, як ви бачите, ось тут. Так. І щоб розпізнати їх, нам потрібно буде також дивитися на слово і на контекст. Але про це пізніше. Що ще потрібно знати? Це те, що рід іменників у німецькій мові не завжди співпадає з родом в українській мові. Часто не співпадає. І взагалі рід іменників – це те, що носії мови вчать у дитинстві, запам'ятовують на все життя, і якщо їх спитаєш, чому стіл буде чоловічого роду, а підлога жіночого, вони, скоріш за все, не зможуть дати їм відповіді на це запитання, якщо вони не працюють професійно з мовою або не вивчають її дуже багато. Тим, хто вивчає німецьку мову у дорослому віці, потрібно вчити артиклі іменників разом з самими іменниками і запам'ятовувати їх на пам'ять. Я раджу вам робити помітку в голові. Наприклад, слово «день» чоловічого роду. Ви можете собі запам'ятати день в українській мові чоловічого і в німецькій також чоловічого. Окей, не запам'ятовуємо ніяких особливостей. А тиждень у українській мові чоловічого роду, але у німецькій жіночого. Тут можна собі зробити помітку. Ага, це не відповідає моїй рідній мові. Якщо ви подивитеся на слово
у словнику ви зможете побачити там його рід, як це буде подано, як це буде видно. Слова чоловічого роду будуть написані ось так, наприклад, tag, der, або tag maskulin. Маскулін – це є чоловічий рід. Der – це є артикль, який вживається зі словом tag. Він також показує на рід іменника. Множина буде позначатися, скоріш за все, плюрал, дві крапки і die Tage. Якщо ми говоримо про жіночий рід, тоді він буде позначатися фемінін. Так. А середній рід буде, де знайти місце, неотрум. Ось так. Таким чином, уже зі самого словника ви зможете побачити інформацію про те, якого роду іменник, який вас цікавить. Найкращим джерелом німецької мови я можу назвати словник Duden. Duden.de. Ви можете там ввести просто слово і отримати всю інформацію про нього. Однак зазначаю, що ця інформація буде німецькою мовою. Якщо вам потрібен словник двомовний або тримовний, я можу порадити вам, наприклад, dict.cc. Там можна вибрати мову, на яку ви хочете перекладати, якою ви хочете перекладати. Але майте на увазі, що dict.cc він не завжди дає достовірну інформацію, тому що його можуть редагувати ті, хто користується словником в тому числі. Я здогадуюся, що я вас досить спантеличила інформацією про те, що треба вчити разом з новим словом, яке вам зустрічається в німецькій мові. Тобто треба вчити не лише саме слово, його значення, його написання, а й артиклі. Але не турбуйтеся, у німецькій мові є правила того, як можна визначити рід слова та створити його множину. Їх варто вчити на більш глибокій стадії ознайомлення з німецькою мовою, тому наразі закінчуємо наш граматичний відступ і повертаємося до днів тижня. Отже, наші дні тижня мають свою назву у німецькій мові, і у кожній цій назві є частинка tag. Ось дивіться, tag, окрім Mittwoch. Так, Mittwoch це у нас виключення. Для полегшення запам'ятовування усі дні тижня чоловічого роду. Der Montag. Понеділок, der Dienstag, вівторок, der Mittwoch, середа, der Donnerstag, четвер, der Freitag, п'ятниця, der Samstag, субота, der Sonntag, неділя. Усі слова, вибачте, багато слів у німецькій мові можуть утворюватися способом поєднання декількох іменників або прикметника з іменником, і це тоді буде іменник. Таким чином ви знаєте уже, що tag це чоловічого роду, ми бачимо у кожному, майже у кожному дні тижня слово tag, і тому ми за цим правилом уже знаємо, що дні тижня будуть чоловічого роду. А як ми можемо спитати, який сьогодні день тижня? Для цього нам потрібне запитання. Welcher Tag ist heute? Який сьогодні день? Heute ist Montag. Сьогодні понеділок. Morgen ist Dienstag.
Завтра вівторок. Gestern war Sonntag. Вчора була неділя. Vorgestern war субота. Зараз виправляємо українську мову. Übermorgen ist післязавтра Mittwoch, середа. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу і до наступних відео. Па-па!